У нас дуже поношений парк машин і механізмів. Техніка у нас вже сьогодні являє небезпеку для тих, хто під нею працює. І ця проблема назріває з кожним роком, стає все більш болючою, все більш актуальнішою. Виробництво будівельної техніки в Україні, воно є, але ця техніка ще досить такого низького рівня, тому ми орієнтуємося сьогодні на серйозну техніку, яку треба придбати за кордоном. Всі будівельні матеріали, які сьогодні ви бачите в магазинах і на будовах, то більшість їх вони не наші, вони привезені з-за кордону. Тому наше основне завдання сьогодні зупинити цю експансію. От, і ми над цим питанням працюємо. Робимо таке класне житло. От ви чули, люди з усієї України кажуть, це дешево. І в той же час ми погано просуваємо цей продукт. Про нас мало хто знає. Ми мало займаємося тим, що журналісти називають піаром. Ми не вміємо збувати продукт. Ми поки що залишаємось просто виробниками, і, на мій погляд, основна проблема. Останнім часом у нас на ринку Варшавському дуже хороший попит пішов на тканину. Самі бачите, якого кольору. Тканина чудова. Ющенко так, ми всі так, Варшавка так, Луц так. Тільки що придбала цю тканину на базарі ось тут. А для чого ви придбали її? Тому що сьогодні у нас Україна вся у помаранчевому кольорі, тому що це наша думка, і ми за думку, ми за своїх дітей і за їх майбутнє. Ми підтримуємо молодь і нашого президента Ющенка. У зв'язку з тими подіями люди розбирають краще. І попит кращий на все. Все помаранчеве розходиться в нас дуже швидко. Ми всі за Ющенка. У зв'язку, я думаю, що з цією ситуацією, що склалася в країні, і наші люди, звичайно, відстоюють свої права. Попит є збільшений, набагато збільшений, тому що у нас помаранчевий колір, колір свободи, перемоги, який ми всі за. Це золоте вугілля, якщо воно йде напряму зразу поставщику, його не треба збагачувати. Єдине, що ціна, яка на нього в цьому питанні так дивиться, щоб була достойна ціна за цю працю, тому що ті, що платять гроші, їх треба сюди привезти. І от сюди завезти, в села вони треба пускати, щоб вони подивилися, як шахтарі, в яких умовах працюють і яку заробітну плату отримують. Так що тут це ще питання для подальшого, що йдемо далі. Коли мені сказали, що має бути така урочистість, я кажу, ні, давайте ми все-таки поїдемо, спустимося в лаву, і я тоді, коли вже вийду на цих же зборах до шахтарів, їм дякувати просто за роботу. Не то, що я приїхав на джипі, да? В білій сорочці, з галстучком приїхав, вам подякував, ви так працюєте. От я побачив, як вони працюють, і я тепер маю поняття, розумію. Я думаю, що вони зі мною вже тоді, ну не скажу, що на рівних будуть говорити, але все-таки будуть зважати на те, що я бачив, як вони працюють, яка є праця. Я вже ознайомився частково з ситуацією на округ 10-ї шахти, і я прикладу всі зусилля для того, щоб максимально було фінансування в слідуючому році. Ну, я це думаю, я зможу зробити вже при формуванні нового уряду, але до формування нового уряду в мене є також час, щоб підготуватися до досить приметної розмови. Шахти повинні жити, і Нововолинські без питань.